Якщо ви прагнете схуднути, включіть в свій раціон салати зі свіжих фруктів і горіхів. Пропонуємо вам один із рецептів фаворитів відомої української балерини – чорного лебедя Катерини Кухар, який вона може готувати як на обід, так і на пізню вечерю. Салат може бути моностравою, а може бути доповненням до риби або м'яса. Інгредієнти – мікс листя салату різних сортів, продається вже розфасований, грейпфрут – одна штука, апельсин – одна-дві штуки, 50 грамів мигдалю, 20 грамів кешю і фісташок, гарбузові та ляні насіння. Проте варто пам'ятати, що якщо ви вирішили зробити його гарніром, вживати цей досить ситний мікс краще у першій половині дня. Заправити такий салат можна сумішю оливкової олії, рідкого меду, соку лимона, солі і перцю. За бажанням можна додати трохи діжонської гірчиці для делікатної пікантності.